Чи готовий би Богдан взяти законні дружини свою кохану Дарину? Так. Чи готова би Дарина взяти законні чоловіка і свого коханого Богдана? Команда каналу «Рада» вперше на такому весіллі, де у більшості гостей нема кінцівок, бо всі воювали, де навіть обручки виносить красень Сергій Данилець з біонічною рукою, який, до слова, за місяць планує повертатися на війну. Ніби все це картинки з фантастичного фільму, але насправді це українська реальність. І це родина Титанових. А весілля – просто найпрекрасніше за останній рік, бо воно про надію, радість і життя попри всі болі. Я вітаю молодят Дашу і Богдана Ковбасюка від імені всієї команди телеканалу «Рада» і вас, наші глядачі. І обіцяю їм на вушко, що поки триватиме цей сюжет, ми закриємо збір на протез, і це буде наш весільний подарунок. QR-код і номер картки на ваших екранах. Які причини того, що ти опинився на війні двічі? Це завжди одне й те саме – захист країни? Чи причини, які є менш дрібніші? У мене батько військовий, типу, через то просто. У мене так, ну, ще знаєте, самого малку, як, типу, закалявся такий дух, що от має бути так, ніяк по-іншому. А взагалі пішов я в 17-му році, тому що я закінчив навчання, мені прийшла повістка, тобто на срочну службу. І ти пішов? Ну, так. Да. Я пішов. Там я побув на срочці там буквально 3 місяці, я підписав контракт. Все, я служив за контрактом 3 роки, потім закінчив службу за контрактом. Поїхав за кордон, трошки вирішив пожити гражданським життям. Поїхав за кордон, там попрацював, там, його знаєте, і коли почалася війна, я повернувся і... Повномасштабно. Був ризик, коли ти служив, 17-18 рік, втратити кінцівку, померти? Ні? Ні, звісно, що був, але не в таких, як би сказати, масштабах. Ну і взагалі тоді війна була не така. Дуже багато відказників. Хлопці ходили не раз в штурми, і настає якийсь момент, вони кажуть, все страшно. Зварився? Ну. Зварився? Да. Поясніть цей термін. Ну, тобто, це так ми військові називаємо «зварився», тобто, як це сказати, знаєте? Це не тільки про страх, це про вигоряння чи як? Це про все. Може бути і крепкий, ну, морально, ментально крепка людина, але якщо десь от там неочікувано чи ще щось прилетить прямо десь недалеко біля тебе, ага, і ти можеш просто впасти в таку паніку, перелякатись, що і тобі вже, ну, типу, нічого не поможе, ти будеш боятися того. Тобто, ну, типу, це не то, що... Це не контрольовано? Ну, так, да, це не то, якби, типу, там, ти от навчений, і ти вже все там крутий, герой, спецназ, типу, це все тільки в кіно. А це наша розмова з Богданом Ковбасюком за кілька днів до весілля. Він знервований, схвильований, бо стільки всього ще треба зробити. Ви ж досі лишаєтеся в складі Збройних сил України? Да, поки я ще військовий. Які плани, окрім одруження? Я би хотів ще воювати, але я розумію, що я не зможу, тому що, типа, якщо навіть б мені сказали, що обери, йди воюй, типа, то я просто себе записую в список смертників. Тому що, ну, типа, це, по-перше, це треба бігати добре, бігати я вже не зможу. Це треба просто бути трошки ненормальним, щоб йти, от я хочу воювати. Треба підійти з цим питанням з розумом. Весілля за кілька днів, клопотів мільйон, але Ковбасюк не пропускає день реабілітації в Центрі складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки Титанові. Ну, я розумію, що зараз так збори йдуть погано. Типу, я розумію, що мені просто чисто фізично, я не назбираю ці гроші. Ну, я би хотів сілех четвертий за 35 тисяч євро. Тобто, але мені все рівно і на нього не вистачає. Мені не вистачає на нього ще 900 тисяч гривень. Але ми розміщуємо QR-код, люди зараз чують твою історію, бачать тебе, і хтось бере і просто зараз цей момент донатить Богдану Ковбасюку. У 2017 році хмельничанин Богдан Ковбасюк 3 роки прослужив в Національній гвардії України. І в 22-му році не міг стояти осторонь, пішов боронити рідну землю вже у складі ЗСУ. Та в жовтні того ж року після розвідки в тилу ворога потрапляє під обстріл градом. І тоді ледь не позбувається обох ніг. Я там втратив ногу, я так подивився, немає ноги, ну, типу,
все нормально, я ще хочу воювати. Я ще тоді, знаєте, в мене ще були мислі, що мені треба воювати, там, як там мої пацани, мені ще було не до того, що в мене там ноги немає. Я собі думав, зараз знаєте, як то людина, яка не знає, як проходити етап протезування, я думав, що от зараз 3 місяці я запротезуюся, я вже йду воювати. Але не тут то було, я вже майже 2 роки, і я ще от не можу нормально запротезуватись, тому що є всякі ускладнення. Тут лише були ускладнення з коліном, і тому не все так просто. І вже аж коли мені лікарі, я десь, я повністю, здається, таке питання задавав лікарю, кажу, що ну, типа, скільки там мені часу, бо я вже хочу їхати протезуватися. А він мені каже: о, Богдан, каже, тобі ще коротше лікуватися. Він мені тоді сказав, що тобі треба мінімум 9 місяців. І я собі подумав: ого, 9 місяців, тебе що гонять? Ти що це таке? Що це за таке лікування 9 місяців? Воювати хочу. Да, і типа я собі, ну коротше, це мені було дуже важко сприйняти, і тоді я потух. Як мені типа сказали, що мені треба стільки довго часу, тоді я потух. Я подзвонив до Даші, кажу, все. Типа, мені ще стільки треба лікуватися. І типа, ми теж всі такі в шоці. І я зараз собі думаю, та 9 місяців, та що тих 9 місяців? Я вже вон майже 2 роки лікуюся, ще до кінця краю немає, знаєте. Да, то от після того моменту я потух, так мені вже було важко. І тоді вже такі сльози були, паніка, тривога, я ні з ким не хотів говорити. Я психував до всіх, до мами психував, до Даші психував. Коротше, до всіх психував, не хотів. Я, знаєте, я хотів підтримки, але не хотів ні з ким говорити. Я не розумів, що зі мною робиться. А коли ти стопнувся в цих емоціях? Коли я стопнувся в цих емоціях... Психолог допоміг чи хто? Ні, психолог, мені кажеться, ще хуже робить. Сам собі допоміг? Да. Зупинив себе? Ні, може, ну, типа, як це сказати, можливо, сам собі, але це було в компанії хлопців. Тоді Богдан Ковбасюк прийняв рішення порвати з Дашею, з якою познайомився в соцмережах і сильно закохався. Кому потрібен хлопець без ноги? Так вирішив сам Богдан. Але Даша відповіла на це питання інакше. Ми з нею побачилися тоді перший раз. І відразу, вже як я поїхав додому, через місяць, 2 жовтня, я отримав поранення. І вона, я до неї відразу подзвонив після поранення, там буквально на наступний день. Сказав, як вже трошки, знаєте, прийшов в себе. Сказав, що Даша, давай ми будемо розходитися, тому що мені... Ну, я не хочу, щоб ти мене бачила от таким. Може, ти там, типу, і мене сама не хочеш бачити. Тобто, що тобі не було важко. Тобто, ти прийняв за неї рішення, все? Так, да, я сказав, що все, розходимося. Вона, ти точно знав, що треба робити? Так, да, вона сказала, що ні, я тебе не лишу. Тобто, я буду з тобою до самого кінця. Він пройшов немало лікарень і навіть пропозиції від лікарів ампутувати і ліву ногу. Але йому вистачає розуму, наполегливості поборотися за себе. А тепер за нього боротимуться вони втрьох. Він, Даша і їхнє кохання. Богдан воював і не міг інакше. Я вперше сюжет закінчую не цими словами, не про нього, а про нас. Давайте і ми, кожен просто зараз, задонатимо на протез потужному титановому хлопцю. Він вже зібрав половину. Лишилися ми з вами і наші весільні подарунки. Ми не гуляли на весіллі, але радіємо, впевнена, зараз за цю пару всі разом. Радіємо і донатимо, так? Бо ми теж не можемо інакше.